перепрошую, юриста Центру солідарності та громадської організації «Трудові ініціативи» пану Інну Кудінську. Підготуватися до слова пані Олені Девіс. Шановна головуюча, шановні учасники та учасниці парламентських слухань, хочу зосередити вашу увагу на трудових правах жінок, оскільки дискримінація у сфері праці саме для жінок характерна як для державного, так і приватного сектору економіки. А недостатня соціальна захищеність жінок із вразливих соціальних груп, власне, посилює такі дискримінаційні тенденції у сфері праці. Одинокі матері. Одинокі матері часто стикаються з різними формами дискримінації на робочому місці. Їх не беруть на роботу або ж не працевлаштовують офіційно. Звільняють на загальних підставах, незважаючи на ті гарантії, які передбачені Кодексом законів про працю. Зокрема, статтею 184, яка передбачає, що звільнення одиноких матерів при наявності дитини віком до 14 років або дитини з інвалідністю не допускається. На практиці же одиноких матерів змушують звільнятися, встановлюючи для них неповний робочий день, не виплачуючи заробітну плату в повному обсязі. Тому вважаємо, що для вирішення цієї проблеми потрібно здійснювати більш суворий контроль за дотриманням законодавства про працю уповноваженим на те органом Державною службою з питань праці, аби якнайшвидше виявляти такі порушення і не допускати їх надалі. Для цього необхідно повністю імплементувати механізми, які визначені у ратифікованих Україною конвенціях Міжнародної організації праці 81 та 129, що стосуються повноважень інспекції праці. По-друге, за даними експертів Міжнародної організації праці, у світі налічується близько 100 мільйонів мігруючого домашнього персоналу. 83% із них – це жінки. За даними Державної служби статистики, в Україні налічується понад 160 тисяч працівників, які надають побутові та персональні послуги в сім'ях. І близько 70% із них – це жінки. Велику частку таких працівників становлять сільські жінки, які через безробіття змушені залишати свої домівки і їхати у міста у пошуках роботи. Вони погоджуються часто на невигідні умови праці. Вони зазнають порушень трудових прав. Зокрема, вони не є працевлаштованими офіційно. За них, відповідно, не сплачується єдиний соціальний внесок, не забезпечується право на відпочинок. Враховуючи той факт, що національне законодавство не передбачає чітких прав та обов'язків для даної категорії працівників, вважаємо, що ратифікація Україною конвенції МОП 189 про гідну працю для домашніх працівників стане позитивним і важливим кроком, оскільки працівники отримують право на свободу асоціацій та ведення колективних переговорів, на щонайменше один вихідний день на тиждень, зарплату не менше розміру мінімальної заробітної плати, оплачувану щорічну відпустку, оплату за понаднормову роботу. Тоді домашнім працівникам, згідно з нормами конвенції, будуть гарантуватися всі основоположні права в сфері праці і буде посилено соціальні гарантії жінок, що виконують роботу домашнього персоналу. Дякую дуже. Дякую. Ми будемо мати два завершальних